Всім привіт! З вами знов Дмитро, і сьогодні ми продовжуємо будувати нашу корзину і вже будемо додавати якусь логіку до нашої корзини. Тож, що ми зробимо? Давайте ls project pizza stack front і запускаємо власне наш фронт. Далі. Відкриваємо його і у папці front sorts нам потрібно папка modules і папка card. От. В папці card створимо нову папку. Вона буде називатись store. І перший файлик, який ми створимо, це файлик, в якому буде знаходитись змінна, яка буде власне відповідати за стейт нашої корзини. Тобто вона буде відкрита чи вона буде закрита. От. Тож перший файлик назвемо cart-open-state.ts. От. Export const is cart-opened. Cart-open-state. Давайте так краще. І цей файлик теж переназвемо. Cart open state make war і false. По замовчуванню вона буде зачинена. Давайте створимо декілька функцій, які будуть власне робити те, що вони будуть відкривати або зачиняти. От. Export const open cart. Це буде cart open state true. І export const close card card open state false. Є. Тепер у цьому компоненті нам потрібно дістати цю зміну. Const is opened use reactive var card opened state. Ось так. Власне is opened, useReactiveVar відповідає за те, що компонент буде рендеритись, коли is opened буде відчинена. От. Відчинена або зачинена, власне, зміниться. От. Так. Призон... 3000. Word 3000. Так. Нам потрібно зараз зробити так, щоб корзина пішла кудись туди. Давайте подивимося, як у Tailwind можемо зробити трансформ. Здається. Ні, це не той. А, translate. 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 Translate Y 100. Так, нас цікавить ось ця штука. Хоча Translate X. Translate X100. Давайте відкривати, точніше створимо const card classes, class X. До нього, до class X ми додамо отакі звичайні класи. І ще буде клас Translate X Full. Translate XFull, який буде додаватись, коли корзина буде відчинена. От. Card classes. А, точніше, навпаки, вибачте, коли вона буде зачинена. От. Перезавантажимо. Так, вона зачинена. Тобто тут все працює. Добре. І коли я card open state зараз зміну true, вона з'являється. Добре. Так. Тепер. Давайте додамо до цієї іконочки метод, який буде відкривати цю корзину. От. І ще додамо, мабуть, transition all клас сюди. От. Так. Нам потрібно відкрити components header. Components. І тут. До речі, давайте. Я бачу, що в нас трошки Tailwind скаржиться, те, що в нас декілька класів, які
вас не конфліктують. Це був H full і H6. От, далі. Нам потрібно на кнопку. А, до речі, нам потрібно. Мабуть, давайте ще зробимо toggle. Export const. Export const toggle. Toggle card. Це буде card open state. Card open state. І ось таким чином зробимо. Так, є. Header, іди сюди. І на onClick ми додамо. Я ж зробив? Так, я зробив. Toggle card. Заімпортуємо. На всяку випадку завантажимо. І пум. Є. Добре, працює. Тепер нам потрібно зачиняти корзину, коли ми клікаємо десь зовні. Це, власне, можна зробити, якщо не помиляюсь, у нас був хук use outside, use on click outside. Він очікує ref. І, власне, хендлер, що потрібно буде робити. От. Тому робимо const ref wrapper. І давайте card ref. Use ref null html div element типу ref і card ref. Є. Так, use on click outside. Ми передаємо card ref. І метод, який буде, власне, працювати. Нам потрібно, значиться, is opened, if is opened, і тільки тоді, коли вона клікнута, то нам потрібно зробити close card. Yeah. Відкриваємо, зачиняємо. Якщо ми тут щось клікаємо, сюди клікаємо, так, все добре, все працює. Так, тепер нам потрібно додати зміну на оцей хрестик. Де ти в нас є? Ось ти в нас є. On click. Close card. Yeah. Бум. Зачиняємо. Добре. Працює. Так, з власним відкриванням та... На відкривання ми впорались. Давайте це закомітимо. Toggle card open close state. Це ми зробили. Тепер нам потрібно додати нову зміну до story. Це буде в нас власне card state TS. Export const card state make reactive make var і масив, пустий масив поки що. Що ми робимо тут? Нам потрібно card open state. Ні, нам не потрібно, нам його потрібно зачинити. І нам потрібно до меню, компонент, меню, item, компонент, до кнопки оцієї, додати до корзини, власне, додати action, який буде, власне, додавати наш елемент меню до корзини. От. Тож, давайте це зробимо. Давайте подумаємо, що ми, власне, тільки будемо додавати. Додавати ми будемо айдішники. От. Але перед тим нам потрібно буде відкрити хасуру, щоб зробити GraphQL-ний запит. От. Так, ls changedir хасура yarn start. От. І тут нам потрібно буде зробити так. Новий query з менюхи, де в нас
Айдишник. Де в нас айдішник в масиві якомусь. От. Меню. І що нам потрібно буде? Давайте подивимось ще раз. Нам потрібна буде фотка. Тобто це в нас image. Нам потрібно буде title, ціна. Title і price. І, власне, все, категорія, ID потрібен, ID завжди потрібен. Інгредієнти, вага, категорія нам не потрібні. От. Пум-пум. Ось так. Хоча, так, нехай масив буде, але що там буде, нам не дуже зараз важливо. От, query ми назвемо get menu items for cart. Беремо. І front sort score GraphQL get так, GraphQL. Я забув назву. Скопіюємо назву і перейменуємо файлик. От. Тепер yarncodegen запустимо. Я. Codegen запустили. І card. Card state. Нам пам-пам-пам-пам-пам. Так, card state. Export const add item. Тож, що ми зараз зробимо? Ми зараз to const card state. Як local state card state. Ось таким чином ми дістаємо наш масив. От. Local state. Хоча давайте просто card назвемо. От. Card. І card push. І тут буде в нас об'єкт. Об'єкт буде собі мати ID-шник і буде мати count. От. Amount, точніше. Коротше, amount назвати. От. Card push, ID і amount. Назвемо ми інтерфейс card, хоча не card item, а як ми краще його назвати. Чи ні, най буде card item, в принципі. Це в нас ID, який string, і це в нас amount, який number. От. І це в нас card item і масивчик. Є. Yeah. ID ми додаємо сюди. Дістаємо, точніше, з аргументів. І тепер меню item додати до корзини. Давайте ми це зробимо таким чином. Const add to cart. Хоча давайте так, handle add to cart, щоб не було ніяких незрозумів в назвах. Handle add to cart. І далі, тут. А тут ми, власне, будемо передавати add item to cart. І сюди передаємо ID. ID в нас в меню item не передавався, да? Давайте подивимось. Меню item list. Меню list. От. Так, а ID-шник в нас, ну він передається, наскільки я бачу, але він не дуже буде працювати. Бо, власне, React буде вважати за те, що ID-шник це в нас звичайний домовський ID-шник, тобто він буде вважати, що то, ну, звичайний ID-шник до діва і не буде передавати його як пропсу. Тому, що ми робимо? Ми робимо меню item. Пишемо
Pizza ID. String. Чи pizza ID це обов'язково. Я б сказав значення pizza ID. І ось тут змінюємо на pizza ID. І handle add to cart. On click. Передаємо сюди. От. В меню list нам потрібно передати pizza ID. Pizza ID. Є. Додали. В принципі, ця кнопка тепер повинна працювати. Але ж давайте... Що ми зробимо? Ми зробимо так. В card components item. Так, card sidebar. Вибачте. Так, card sidebar. І пом-пом-пом-пом. Так, const card items. Use reactive var. Card state. Є. Yeah. І будемо консоль логати. Так, касуру ми зачинимо, телевінт найпоки залишиться. Inspect. Так, консоль. Перезавантажимо, ну це ми пофіксимо трошки згодом. І коли ми, так, card items бачимо, що пустий масив, і коли ми додаємо до корзини, пам, то нічого не змінилось. Так, ладно. А, так, воно ж не змінилось. Я затопив і не додав. Card state. Тепер card. Ось так передаємо. Тепер перезавантажуємо. Додаємо до корзини. І все одно нічого не додалося. Погано. Давайте так. Console log card state. Пум. Так, він там є. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, а може це через те, що я працюю по факту з ними тим же масивом. От, а мені потрібно трошки інший масив. І це по посиланню цей масив змінюється, і, власне, CardState не бачить зміни. От. Добре, тоді давайте так, цілий консоль лог приберемо і скажемо, що будемо працювати ми з новим масивом. Перезавантажимо сторінку і о, ось тепер працює. Добре. Так. Воно працює. Все добре. І скоріш за все. Пам-пам-пам-пам. І, скоріш за все, нам потрібно десь його зберігати у персистенті. От. Тому що ми зараз зробимо? Давайте ми зробимо так. Local storage. Set item. Так, десь тут додамо змінну. Const card state local storage. Key. Card state. Card state LSK. І будемо JSON Stringify робити. І корзину сюди пхати. От. Це ми зробили. І ось тут, нам потрібно local storage, get item, card state LSK, або, так, ось таким чином, або пустий масив. Так, Local Storage. Нам потрібно ще зробити ось так. JSON Parse. Або пустий масив. От. Це ми можемо зачинити. Але ж... Ні. Давайте трошки по-інакшому зробимо. Бо це ж може визвати трошки помилок, бо там може бути null, може бути взагалі якесь рандомне значення. От, тому давайте зробимо якусь функцію. Const get card state from local storage. Get card state from local storage.
try, catch, return. Просто и массив, як що. От, тепер, const, state, local storage, get item, cart, item, lsky. Або ось так. Хоча ні, в принципі, нам це не потрібно, у нас є catch. Ми зробимо return, JSON parse і state. Так, string або null is not assignable to parameter of type string. Type null is not assignable to type string. Тоді ось так не буде. От, щоб TypeScript не скаржився. І тут get card items from local storage. Ось тепер в нас цей storage буде умовно персистентний. От. Він буде частково знаходитись в local storage. Так, добре, давайте перевіримо це. Додамо трошки елементів до корзини, перезавантажимо. І бачимо, що так, власне, все, всі три трайтеми, які ми додали, вони є в корзині. От. А якщо, так, давайте application, card state прибираємо, перезавантажуємо, то бачимо, що він пустий масив. Класно. Це в нас працює. Добре. Тепер нам треба зробити так, щоб якщо ми додаємо власне декілька під стехас, нам потрібно, щоб воно не клонувалось, а тільки додавало ось цей amount. Тому, що ми зробимо? Const exist if is item exist. Card find index find index value id буде равен id є. І тепер if this item exist то card ні, давайте is item exist, як би так назвати, щоб враховувало, що ми індекс отримуємо. Давайте так. Existing item index. Вставляємо сюди, якщо він буде, то card existing item index amount плюс-плюс. Давайте краще так підсумку рівня одному. Інакше ми пушимо новий елемент. От. Так. Де наш? Local storage remove item. State. Перезавантажуємо сторінку і додаємо pizza Texas 1. Опа, так, cannot read properties of undefined reading amount. Стоїть на 28-му рядку. Аж стоп, а як воно так? Щось, що за прикол такий? А, мінус один дорівнює трьом, точно. Так, existing item index тут більше дорівнює нулю. От. Ось тільки тоді ми будемо додавати amount, інакше ми будемо пушити новий масив. От. Перезавантажуємо стрімку, pizza Texas додаємо, додалась, от як ми бачимо. Pizza і amount 1 додати до корзини, декілька разів додали. І бачимо amount 8. Якщо ми додамо щось нове, то в нас вже буде власне новий елемент. Ще раз додамо.
І ми бачимо amount 8, amount 4. Добре. З додавання ми справились. От. А тепер, давайте, власне, відображати все це на нашій корзині. От. Це ми зараз як ми зробимо? Ми ось це. І власне, ось це закомітимо. Кажемо add adding items to cart. Є. А далі. Cart side body. Це ми прибираємо. І де ми тут, де ми тут, де ми тут? А, до речі, оце прибираємо, оце прибираємо. І ось тут. Cart. Cart items. І ось тут card items є. Так, а в card item в нас... А, так, вона трошки не підходить, ця штука. Так, card items. Давайте, що ми зробимо? Ми трошки замокаємо це на в'юшці. Card sidebar, іди сюди. Заберемо ось це. І ось тут його додамо. Є. Це ми прибираємо звідси. Є. І відчиняємо. І це барбекю. Ну, власне, так. Через те, що в нас два елементи, в нас відображається зараз два елементи тут. От. Це ідбар. Нам потрібно дістати актуальні значення власне цієї корзини. От. Точніше, актуальні значення, тобто ціну, кількість, все таке. І власне, зображення та так. Що ми зробимо? Ми зробимо так. Проберемо const card. Ні, давайте items. Item cards, ось так буде. І в, хоча чекайте, нам потрібно ось так. І use get. А так. Кодген ми запускали. Давайте get menu items for cart. Use get menu items for cart query. Variables. А variables нас цікавить. Cart items. Map. CID. Ось так. А чому? Що не так? Що не так variables? А, так. Нам... Касура відкрився назад. Трошки переробимо. Давайте не in, а меню. Давайте якось меню. IDs, ось так зробимо. Скопіюємо сюди, вставимо. Скопіюємо заново весь запит. Вставимо сюди. Знову запустимо кодген. Yarn кодген. Є. Зачиняємо. І variables. Об'єкт. Меню. Що не так? Меню IDs. Дата. І ще що потрібно? Fetch. Так, нам потрібно от тут. Fetch policy. Cache only. От. Давайте подивимось, чи буде вона у нас. Так, data undefined. А давайте, якщо не cache only. Якщо не cache only, то воно повертається. От. Добре. Ага, я знаю, чому це трапляється. Давайте в app.tsx.
Так. Card sidebar. Давайте так. Зробимо трошки по-інакшому. І якщо ти не завантажуєшся, то тільки тоді, якщо дані з меню у нас не завантажуються, то тільки тоді ми зможемо відрендерити card sidebar. І це все одно не працює. Так, давайте подивимось, може є щось не так з запитом роблю. А, так, я ж тут повертаю меню, а для цього ми повертаємо не меню, ми повертаємо категорії, в яких є меню, і тому, скоріш за все, воно не дуже хоче завантажувати. От, тому це все ми повертаємо назад, hard sidebar, і тому будемо завантажувати це не з кешу. От. І давайте додамо там карбонару, пам, і бачимо, що додалась карбонара, вона є, і тут є, все, добре. Тепер давайте запит у нас робиться, всі дані в нас завантажуються, от, тому card item. Блін, потрібно ж тоді буде зробити лодінг якийсь. Якщо ця штука в нас залежить тоді вже від нетворку, то тоді так, нам потрібно буде зробити лодінг UI якийсь. Добре. Зробимо. Але зараз, що ми робимо? Ми image. Так. Дата. Дата меню. Ось так. Дата меню. Image. Item. Image. Title. Item title. Хоча, в принципі, я ж можу. Так, я ж можу, в принципі, зробити це таким чином. Item. От. І тут вона буде казати, що count. Та, в нас нема каунту. От. А count ми дістанемо тоді. А ми тоді count ми зробимо трошки інакше. Я зараз перероблю стору, щоб було трошки проще працювати. Тому тут в нас буде вже не масив, а буде об'єкт. Так. І в card item це буде інтерфейс не такий, це буде в нас просто рекорд, у яких стрінга ключ, number значення. От. Так, card state. Це все робимо так. І тоді, якщо if card ID є, тоді card ID плюс дорівнює 1, інакше ми додаємо до об'єкту card card ID дорівнює 1. Є. Це в нас є. Card sidebar потрібно переробити. Переробити ми можемо це зробити ось так. Object keys card items. Так, не кома, а крапка. І тепер скоріше за все, воно не дуже повинно зламатись. А count ми тепер можемо дуже просто дістати ось таким чином. Count card items і item ID. От. Зберігаємо.
Чистимо картстейт, перезавантажуємо сторінку. Додати до корзини. Щось пішло не так або так. А, все норм. Так, піца Техас, 215 гривень. Все добре. Ще раз додамо трошки її до корзини. Кількість 5. Все працює. Добре. Давайте, що у нас? 250 гривень. 250 гривень все є. Все добре. Зробили. Тепер давайте працювати над зміною, напевно, зміною кількості. От. Тож, давайте думати так. В нас input теми. Де ми карт? Так, карт item. І потрібно ще ж додати теж меню item ID. Стрік. Так, нам він потрібен буде. Меню item ID. Я ж тебе додав до пропсів. Чи ти випевнюєшся? Так, меню item ID. І item ID. От. Чому ти скаржишся? А, я забрав в нього скобочку одну. От. Так, тепер все добре. Меню item ID. Забираємо меню item ID. І ось тут. Так, нам потрібно зараз попрацювати з input number. Давайте дивитись. Unhandle increment. Set value. Value мінус 1. Добре. Так, const handle decrement. Передаємо. Так, а зачекайте, set. А, set value. Вибачте. Handle change amount. Handle change amount. І set value передається значення число. От. Amount number. І тепер нам потрібно написати власну функцію, яка буде змінювати це. От. Export const change item amount id string amount number. От. І тепер const там ось так. От зазвичай card ID дорівнює amount. І робимо ось це. Так, мабуть, ми зробимо нову функцію, яка буде робити card const save card state card record string number. От. І тут ми будемо робити ось це. Card state і все ж зберігати власне state і запихувати його в local storage. Так, тут пишемо save card state card і тут те ж саме. Save card state. Є. Change item amount ми написали. Тепер тут. Change item amount. Хоча. Ні, нам потрібно буде. Меню item ID. Я просто спочатку подумав, що можемо просто передати change item amount в input number. Але ж ні, нам потрібно передавати меню item ID. От. Тому handle change amount. Передаємо сюди. От. І давайте дивитись, як він працює. А він працює дуже добре. Зокрема, воно, якщо ставиться в нуль, то не дуже хоче працювати. Але, в принципі, нам це і не потрібно. Ми
трошки згодом на вищому функціонал, який буде видаляти, якщо кількість буде дорівнювати нулю. От. Так. Card sidebar. Власне, це зробили. І так, давайте card state почистимо. Додамо ще трошки. В плюс працює, в мінус працює. Добре. Тепер можемо працювати над видаленням. От. Card sidebar. Хоча card item. Так, в принципі, можемо тут const delete. Handle delete item. І в card state переходимо. Export const remove item from card. Давайте це не change card item amount, щоб було трошки з неймінгом покраще. І remove item from card. Ми будемо брати тут ID-шник. І що ми будемо робити? Ми будемо діставати ось це. Будемо card delete card ID. І робити save card state. Власне, все. От. І в change card item amount ми зробимо, якщо amount дорівнює нулю, то ми зробимо remove item from card і передамо ID-шник сюди. І зробимо return, щоб далі воно не пішло. От. Так, наче з логікою завершили. Давайте при завантажимо на всякий випадок, дамо трошки піц, відкриємо, і давайте видалимо, ну, підсуд хас, видалити. А, не спрацювало, бо ми ж, власне, не додали хендлер до цієї кнопки, але давайте протестуємо мінус. Якщо я нажму зараз мінус, то підсуд хас повинна зникнути. Туф! Є, вона зникла. Це добре. Так, тут ми давайте додамо key ще. Key card item ID. Завантажимо. 1, 2, 3. От. Мене трошки лякає, що воно ось так скачить, я не дуже розумію, через що. Так, додаємо. Ну, ладно, власне, працює і працює поки що. В card item handle delete item. Я забув card state, функція називається remove item from card. Remove item from card і меню item ID. Так, handle delete item, беремо і сюди передаємо. On click, handle delete item. Перезавантажуємо на всяк випадок. Відкриваємо корзину, нажимаємо. Так. Попрацюємо з плюс-мінус. Все працює. Видалити. Є. От. Так, але трошки чогось. А чого в нас це залишається? Тоді, якщо в нас корзина наразі пуста, а card item. Ага, ну, власне, зрозуміло. Так. Тоді object case. Object case card items. Length дорівнює 0. І ось тепер корзина пуста. Додаємо до корзини. Видаляємо. Все, вона пуста. Ще раз, трошки більше айтемів додамо. О, а ось тепер воно в нас не скачить. А ні, все одно трошки скаче. Добре, якось ми це вирішимо. Так. Давайте дивитися, що в нас в консолі скаржиться. В нас каже, що you provided the value prop to the form field without unchanged handle. You will render read-only field. Field should be mutable use default value.
Ага. В принципі, так, я думаю, це резонне зауваження. Тому input component іди сюди. І буде так. Input number props. Де ти в нас є? Default value. Так. І в card item ми будемо передавати сюди default value. Пам. Відчиняємо. І не дуже працює. Окей. Так, не працює. А, тоді застривай. Що ж ти нам там сказав? You provided the value prop the field was on change hand. Так. You will render a read-only field. If you field should mutable, use default value. Otherwise, set either on change or read-only. Ага, ну, мабуть, read-only я поставлю, а не default value read only. Я, в принципі, давно таке не робив, тому не дуже пам'ятаю, як воно працює. От, read only. Перезавантажуємо. І так. Input не працює, що, в принципі, і непогано. Є. Все працює, видавати працює, корзина пуста, стейт працює. От. Що нам ще потрібно зробити? Нам потрібно врахувати в card sidebar ось це. Тому, як ми це зробимо? Як ми це зробимо? Давайте так. Const card sum. Це в нас. Давайте, в принципі, reduce пройдемось. Так, data, меню, reduce, акумулятор і value. Дефолтне значення 0. От. А тепер return, акумулятор, плюс value price помножити на card items value ID. От. А якщо це undefined, то буде в нас нолик. От. Card sum ставляємо сюди. Додати до корзини. Є. Давайте, що ми можемо там додати? 42 гривні. Кока-кола. І куча бутилок кока-коли. Є. Так, власне, все це в нас працює. І Кока-кола, видалити, все. А, так, нам потрібно ж додати, зрозуміти, чому трапляється такий прикол, що в нас трошки скачить UI. Причому так, через раз він скачить. І незрозуміло трошки від чого навіть. Додати до корзини, додати до корзини. Трошки побільше додамо. І ще я зараз бачу ось цей баг. Якщо ви бачите, то в нас кнопка стіною, вона донизу прибита. Нам потрібно зробити, щоб вона була прибита донизу. Так, якщо я зараз натисну видалити, то воно скакне. Так. Невже? Невже? Це через те, що в нас тут дата. Або ні. Це в нас. Чи ні, давайте
Оставлю вам конст. Подивимось. Так, меню, array 9 штучок. Відкриваємо корзину. Видалити. Ось через що. Так, в нас дата стає undefined на якийсь проміжок. А я не хочу, щоб вона була undefined. Так, трошки пошарившись пеню, то я знайшов, як ми це можемо зробити. У цього хука є previous data. От. Тому ми можемо використати previous data. І ось тут data або previous data. Давайте ось так зробимо. І ось так, ось тут знак питання. От. Тепер перезавантажуємо сторінку, відкриваємо карту. І бачимо, що в нас нічого не скаче. І це дуже-дуже добре. Так. У нас виникла помилка. Component is changing. Controlled input to be uncontrolled. Caused. This likely caused by the value changing from defined to undefined, which should not happen. Це, скоріш за все, давайте додамо якогось приколу по типу value або 0. Ось так. І зараз пододаємо трошки ще елементів в меню. Пам-пам. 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 Видалити. І, ну, власне, як ми бачимо, нічого в нас не ламається. От. І на тому хорошо. Далі. Давайте трошки займемось стилістикою. Ми відкриємо меню. А, давайте. Так. Finished. Finish. Card logic. От. І тепер відкриємо front, sorts, modules, menu, components, menu, item, component. Так, нас цікавить те, що оця штука не прибита до поліка. Ми це можемо зробити так. Так, це в нас flex. Так, інгредієнти. Так, нам потрібно зробити ось це. Flex call. Є. І space. Ні. Align items. Ні. А, justify. Justify between. Ось так. Ти тут працюєш? Ні, воно не хоче працювати. Давайте дивитись, чому. Так, а ти? Ого. Тобто цей блок хоче бути аж full. Так? Я правильно? Ні, не аж full. Так, давайте дивитись. В нас ось цей блок. Він 240 пікселів. Так. Так. Нам потрібно розтягнути ось цю штучку на всю залишившу висоту. В принципі, що я можу запропонувати? Це знов h, calculate 100% мінус 240 поділити на 16, це у нас 15 рем. 15 рем. Ось так. Пум. Є. І ось тепер те, що
не зовсім те, що потрібно. Нам потрібно обернути ось ці штучки в окремий дій. О, ось тепер те, що потрібно. От. Так, а з корзиною, через те, що в нас можливий тут update state, нам потрібно зробити якийсь loading елемент. Так, давайте це ми зробимо. Відкриємо Storybook. Де ж ти є? Термінал. Так, change front. Change front. Yarn Storybook. Запускаємо Storybook. І тут поки що що ми робимо? Відкриваємо card. Components card item. Card item loading. Card. Ой, так, card item loading story, card item loading component. Так, тут все ми прибираємо. Export const card item loading. Return div поки що. Так, return div. Export interface, просто interface, props, functional component, card, item, loading, props. Є. Yeah. Так, і тут card, item, loading. Card, item, loading. Цей card, item прибираємо. Це ми теж все прибираємо. Так, тут змінюємо на view. І так, card розвантажимо. Card item loading. Є. Так, тепер відчиняємо це. Бачимо, що в card item в нас є. Card item в нас має border. Тому давайте його одразу візьмемо class name. Border T і все таке. Так, div. І тут додаємо скелетон наш. Width так, 50, height 50. Це тимчасово. Ага. Так, нам потрібно. Де ти? Так. Відкрити реальні розміри. І дивитись на них. Так. Це в нас 128 на 128. 128 на 128. Що ж я? Так. Є. Але давайте ми додамо до скелетону. Трошки можливості змінювати раунд. От. Round full boolean по дефолту round full у нас буде, звісно, true. І тут const classes classings забираємо, вставляємо rounded full. Вставляємо сюди тільки якщо round full. І давайте rounded md, якщо не round full. От. Classes. Yeah. Зберігаємо. Переходимо сюди і round full false. Я просто не хочу, щоб воно кругляшком було. Чому не так? У нас. Щось по класам пішло не так. Rounded. Ага, я помилився. Так, скелетон. Rounded. Так, тепер є. Добре.
Що нам потрібно тепер зробити? Тепер давайте додамо ось цю штуку. Так. Інспект. Ти в нас. Ну, ти в нас ж дисплей онлайн-блок. Ого. А чого так? Через Flex. Добре. Добираємо Flex. Спан тепер в нас 85 у ширину і 24 у висоту. Добре. Так, новий div. Скелетон. Width 85, height 24. Далі. Ось це. 157 на 14. 157 на 14. Далі нам потрібно. А в нас є, до речі, компонент input loading, здається, так? Так, він в нас є, але він в нас трошки завеликий. Давайте подивимось, скільки в нас у висоту. У висоту він в нас, та покажи, 126. От. Так. Давайте тут дамо size. І нам input loading size. Input number types. Ти в нас ось так. Давайте скопіюємо це все. Input loading size. Size key of type of input loading size. Вставляємо сюди. Далі. Const label classes. Клас X. Забираємо ці класи, вставляємо сюди. H5. Оскільки лейбл у нас по висоті? 20. H5 це в нас. H5 це 20. В принципі, лейбл класно можемо не чіпати тоді. От. Input classes. Залишимо тобі. Input classes. От. Залишаємо аж 10, коли size буде дорівнювати input loading size base. Який там ще раз? 26, аж 9. Давайте так, аж. Ну, аж 6 буде. Аж 6, якщо size, input loading size, і це small. Input classes. І залишаємо, є. Далі, пишемо сюди input loading size small. Є, працює, додали. Так, тепер нам же ж потрібно зробити це так. Flex, щоб порівнялись вони. Так, є. Далі, який там gap в нас? Gap 6. Gap 6. Є. Далі, ось цей div теж класний flex, але flex call і justify between L є, хоча
Хуча. Чем мы там добавили по классам? Card item component. Justify between. Ага, ми об'єднали ось ці два елементи в один єдиний div. Div. Class name, flex, flex, call і gap 3. А все інше justify between є. І потрібно додати кнопку, ну, для видалення. Так. Ти в нас. Ось ти. Ви сюди. Батон 26 пікселів. І 90, ну, 100 буде. Так. І ти сюди. Class name. Skeleton. Ще раз 100 на 26. Width 100. Height 26. Так. Відкриваємо. Дивимось. Додалось. Last name flex. Ага. І items end. І здається, ж gap там теж був. Відкрити, подивитись. Gap 6, але justify between. Так, gap 6. І justify between додамо. Так, лоадінг є, непогано. Що ми тепер зробимо? Так. Нам тепер потрібно зробити. Давайте так, card. Item list loading component psx. Я не буду створювати вже сторік під цей клас, або створюю вже поза кадром. Тому export const card item list loading return як тебе назвати? Const items URL. Ну, навіть буде 5 штучок. Хоча ні, буде. Card items 2 штучки. Items map. Чи fill треба теж зробити. Бо через, якщо ми не зробимо fill, то воно не буде. Не буде про нього проходитись. От. Так, в index. Так, не ті скобки. Card item loading. Key. Card item loading. Index. Є. Yeah. І тепер в card sidebar нам потрібно зробити таку штуку. Якщо в нас object keys дорівнює 0, тоді ми виводимо це. От. Але коли нема previous дати, та що ще? Нема previous дати. Ну, в принципі, так. Нема previous дати. То ми будемо card item list loading повертати. А якщо буде, то повертаємо ось це. От. Пум. Пум. Ага. Так. Треба ще що зробити, це треба обернути в div, class name, flex, flex call, gap 6.
Е. Так. Карт сайдбар. З логікою треба трошки попрацювати. Бо в нас previous data з'явиться, коли ми додамо якийсь елемент. Так. Так. Воно так працює. І тоді, як би нам так непогано це все оформити та зробити. Якщо в нас нема previous дати, не завантажується, скоріш за все так. Ось залишить лодінг. Так, ні. Так, якщо лодінг. Воно ж буде блимати тепер. От, блимає вона на card item list loading. Я знаю. Якщо нема дати і нема previous дати. От, і воно ще й loading. От тільки тоді. Пам, пам. Добре. Network. No throttling. Давай slow 3G. Відкрию корзину. L. Є. Давайте додамо ще якихось рандомних штучок. Так, no throttling, будь ласка. Видалити. Не блимає. Клас. Дуже класно. І на цьому, власне, все. Якщо вам сподобалася серія, ставте вподобайки, залишайте коментарі, якщо вам щось не зрозуміло. Та підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Па-па!